Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я, Вікторія Андрушків, на початку. Коротко про головне. Захисники собак та дві зоозахисні організації «Фенікс» і «Шарон» організували пікет проти евтаназії та перебування на своїй посаді директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. Ми його розмістили, щоб переконати мера, щоб директора Центру захисту тварин потрібно зняти з роботи. Тому що він, як ми вважаємо, незаконно, жорстоко, негуманно вбив 70 собак. За його словами, 70 собак. Ось за це. 16 миколаївських фотохудожників презентували свої світлини на виставці, яка відбулася в холі Миколаївської обласної адміністрації. Ідея є прапор як творіння природи. Тобто, як бачать фотомитці на кадрі, прапор, гама, блакитне небо, жовте поле чи жовті волошки. Це і вони дуже схожі, але й дуже різні. І кожен бачить його по-своєму. Про ці та інші події більш докладно. 16 серпня вночі на перетині проспекту Центрального та вулиці 6 Слобідська сталася аварія. Зіштовхнулися автомобілі «Ауді» та «Мазда». Про обставини дорожньо-транспортної пригоди розповів речник патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Душко. Вчора вночі близько 23:40 на перехресті вулиць 6 Слобідська та проспект Центральний сталося ДТП за участю автомобілів «Мазда» та «Ауді». ДТП сталося, тому що водій автомобіля «Мазда», який рухався по вулиці 6 Слобідська зі сторони вулиці Потьомкінська в сторону проспекта Центрального та збирався повертати на проспект Центральний, бік Херсонського шосе. На перехресті він не надав перевагу в русі рухаючимся центральним проспектом автомобілю «Ауді», внаслідок чого сталося зіткнення. Внаслідок зіткнення постраждала пасажирка автомобіля «Ауді» та водій автомобіля «Мазда». На водія автомобіля «Мазда» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили дорожньо-транспортну пригоду. В школах Миколаївщини успішно триває реалізація проекту «Новий освітній простір». Романово-Балківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів є яскравим прикладом реалізації проекту «Новий освітній простір». В рамках програми – впровадження концепції нової української школи. У цій школі навчаються діти з сіл Романова-Балка, Генове, Соколівка та Іванівка Первомайського району. Минулого року Романово-Балківська загальноосвітня школа стала переможцем обласного конкурсу на створення нового освітнього простору і отримала 1 мільйон гривень на оновлення матеріально-технічної бази та впровадження енергозберігаючих технологій, а також 200 тисяч гривень з районного бюджету для проведення поточного ремонту. Захисники собак та дві зоозахисні організації «Фенікс» і «Шарон» організували пікет проти евтаназії та перебування на своїй посаді директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. Біля будівлі міськвиконкому з'явилось наметове містечко. На стінах наметів – гасла проти евтаназії. Ми його розмістили, щоб переконати мера, щоб директора Центру захисту тварин потрібно зняти з роботи. Тому що він, як ми вважаємо, незаконно, жорстоко, негуманно вбив 70 собак. За його словами, 70 собак. Ось за це. Ось поки стоїмо за це. Щоб його відсторонили від роботи, щоб слідство, яке триває за цим кримінальним провадженням, щоб на нього не було тиску. Є претензії до Олександра Голобродського від тимчасової депутатської комісії, яка перевіряє діяльність КП.
Чому ми требуємо іменно це рішення, прийняття цього рішення? Чому ми вимагаємо саме цього рішення, прийняття цього рішення? Насамперед, ми неодноразово, депутати міської ради, неодноразово звертались на підприємство з тих чи інших питань. І ми не могли потрапити на це підприємство. Нас не пускали. Не виконували закон про місцеве самоврядування. Не виконувався закон про статус депутатів місцевого самоврядування. Тому, в принципі, ми вважаємо, що ці вимоги законні. Учасники пікету пропонують і своє рішення проблеми безпритульних собак. Єдиний спосіб це ОСВ, метод відлову, стерилізація, випуск. Єдиний спосіб це ВСВ, це відлов, стерилізація, випуск в комплексі разом з роботою з населенням. Обов'язково, щоб населення теж не викидало своїх собак, стерилізувало своїх собак і не викидало на вулицю. Друге це прилаштування бездомних собак. Не купуй, як зараз дуже таке популярне гасло: не купуй, візьми бездомного, врятуй бездомного. Дуже важливий цей захід. Важливий цей захід виховання дітей в школах, дитячих садках, правильному, гуманному ставленню до тварин. Наметове містечко з 4 наметів стоятиме біля міськвиконкому безстроково, поки міський голова не пристане на вимоги пікетувальників і не відсторонять з посади Олександра Голобродського. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв посів 6 місце у рейтингу українських міст з найбруднішим повітрям. Про це повідомляє Інтерфакс Україна із посиланням на Центральну геофізичну обсерваторію імені Бориса Срезневського. Перше місце посів Маріуполь, на другому – Одеса, третє – Луцьк. За даними дослідників, у повітрі цих міст є небезпечні речовини, такі як фосфальдегід, фенол, аміак, діоксид азоту та оксид вуглецю. Найменш забруднене повітря у місті Горішні Плавні Полтавської області. Рятувальники ліквідували пожежу лісових масивів у Вознесенському районі. Це було вже вдруге займання за останні кілька днів на території кар'єру, який знаходиться неподалік. Пожежа виникла вчора о 13:30. Горіла хвойна підстілка і лісові насадження на території Микитівського гранітного кар'єру. Через вітер і високу температуру вогонь поширився на площу 10,3 гектари і перекинувся на лісовий масив Вознесенського лісового господарства. Перший случай був 9 числа. Був піджог від дороги на території Держлісфонду на площаді 0,6 гектара. Оперативно виїхали сотрудники ДСНС і працівники лісгоспу, пожежу було удачно потушено, ліквідовано. 4 дні була тишина, спокійствие. Починає з понеділка, цієї неділі, по 2-3 рази поджоги, тому що люди працюють, кожні 2 години поджог і все вечірнє час, коли день немає. Наші працівники на нашій території, поджоги немає, поджоги на території участка, яка передана Микитівському гранітному кар'єру під розробку кар'єра. Це не може бути, коли працівники працюють, не палять, і 2-3 роки тут не було пожеж, а тепер кожен день виходить пожежі. Не може бути просто так. По 3-4 поджога, навіть працівники працюють, бачать, немає, загасили через полчаса в другій стороні і в різних містах возгорання. Станом на 18-ту годину пожежу на території лісових масивів у Вознесенську повністю ліквідували на площі 10,3 гектари. До гасіння залучили 12 одиниць техніки та 70 чоловік особового складу. Допомагали гасити полум'я і місцеві жителі. За фактами даних пожеж Вознесенським міськрайонним відділом було надано 2 заяви про скоєння злочину до Вознесенського відділу поліції, а також надано проінформовано голову Буйської сільської ради та голову Вознесенської районної державної адміністрації про необхідність проведення профілактичних заходів з метою поліпшення ситуації з пожежами. Ймовірна причина пожежі – підпал. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
На базі Центрального спортивного клубу Збройних сил України та Трухановому острові відбулося відкрите тренування збірної України ігор нескорених 2018 року. 15 представників українських оборонних інституцій стріляли з луку, веслували, займалися пауерліфтингом та велоспортом. Далі про це у сюжеті наших колег з військового телебачення. Олександр втратив руку під час захисту держави в січні 15-го року. Проте це його дух не зламило. Зараз він та ще 14 героїв готуються представляти Україну на іграх нескорених у Сіднеї. Значить, в результаті наїзду танка отримав важкі поранення, після чого довгий час лікувався, півроку, потім реабілітація, протезування, і через рік вже став на роботу і працює з тих пір в національній поліції. Серед спортсменів є й член минулорічної збірної пауерліфтер Євген. Збирається як мінімум повторити успіх тріумфаторів ігор в Торонто. Розраховуємо на медалі. По-іншому ніяк. Це основна наша ціль. Василь Пашкевич нам дав заділ, який треба, як то кажуть, ми не можемо можемо тільки повторити, бо він чемпіон став. Деякі з учасників довели, почати займатися спортом на серйозному рівні ніколи не пізно. Стрільба з лука для мене – це зовсім новий вид спорту. Я безпосередньо почала займатися після тестувань у Львові. І зараз ми тренуємося. Кожен день по щонайменше по 2 години ми приділяємо. Звичайно, це трохи важко, але це необхідно. Без цього не досягнути результату. Українські нескорені у перемозі не сумніваються. Україна буде першою. Я завжди так, якби, тільки перше місце, не знаю, може це правильно, неправильно, я просто, як у мене звати Олександр, побідитель, завоєватель, якби, я, якщо за щось беруся, роблю все максимально до кінця. Другий тренувальний збір української команди триватиме до 22 серпня. В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройков, Олексій Дворник, військове телебачення. Сьомий спадський трамвай запрошує миколаївців 1 вересня до Миколаївської астрономічної обсерваторії. У програмі трамвайна екскурсія та екскурсія обсерваторією. Поезія від миколаївських та одеських авторів. Музичні номери від гурту «Three Thousand and Thames». Смаколики та спостереження за зірками у телескоп. Початок о 17:00. В холі Миколаївської обласної державної адміністрації відбулась фотовиставка «Прапор як творіння природи». Детальніше у наступному сюжеті. 16 миколаївських фотохудожників на 23 світлинах зобразили прапор через природу. Цей захід, він зародився ще 2 роки тому, ми про нього розмовляли, ми про нього радилися, але нарешті він стався. Так совпало, що і фотомитці, і художники, і громадськість було за, і ми його зробили. Як бачать фотомитці на кадрі? Прапор, гамма, блакитне небо, жовте поле чи жовті волошки. Це і вони дуже схожі, але й дуже різні. І я кожен бачить його по-своєму. Серед світлин – робота Ігоря Єрмолаєва. Розповідає, як місяць тому зробив фото. На этой выставке я представил работу, посвященную украинскому флагу. Хочу отметить, что это первое. На цій виставці я представив роботу, присвячену українському прапору. Я хочу відмітити, що це перша така виставка свого роду. Цю світлину я зробив в Україні, на мисі Оджигол, недалеко від Миколаєва. Природа Миколаєвої області дуже живописна. Можна знайти цікаві сюжети. В цій роботі я зашифрував просту сучасну історію України. Це і мирне небо, це і безкрайні поля пшениці. Це і грозові тучі, котрі насуваються зі сходу. І символізує загрозу, котра нависла над нашою країною. Але проблиски світла і сонця вдалині говорять про те, що все буде добре. Що варто сподіватися на краще майбутнє. На виставці робота фотохудожниці Слави Посідай. Це моя картина на сьогодні. Ольга Криницька, вона організатор цієї виставки, пригласила мене зробити на цю виставку фотографію, а вона в мене вже була. Ми колись з мамою подорожували до Одеси і побачили це прекрасне поле. І я зробила цю фотографію як один за всіх і всі за одного. Так я її називаю. Я побачила цього хлопця, цього юнака, розуміла, що це символічний образ нашої великої держави, і що ми будемо за всіх та кожне буде за кожного, за одного.
боротися, йти вперед і веселитись, коли потрібно. Подивитися на виставку прийшла Світлана Вовк. Ділиться враженнями. Взагалі, мене дуже тішить, що в нашому місті відбуваються такі заходи. І мені дуже сподобалась картина Назаріна Олександра. Ну, взагалі, дуже багато таких робіт, які варто відзначити. Дуже приємно побачити тут роботи своїх знайомих, наприклад, Альони Шандрігіну, Ігоря Єрмолаєва та інших. І дуже класно, що наші миколаївці, яких знаю не тільки я, показують свою фантазію. І зараз ми можемо бачити ось все це творіння Миколаївщини на цих світлинах. Я відчуваю тепло і що коли-небудь Україна все ж таки буде більше розквітати, ніж зараз. Виставка триватиме до кінця серпня. Організатори говорять, далі ці світлини передадуть до соціальних закладів Миколаєва. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини на цю годину. Дякую за довіру і мирного вам вечора.